Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. І про новини п'ятниці вже вам готові розповісти Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Далі про головне на цю годину. Понад 26 тисяч нових інфікованих на коронавірус в Україні за минулу добу. Померли 696 людей. За кількістю нових хворих серед регіонів Дніпропетровщина, котрий день поспіль серед лідерів. У нашій області 2388 нових випадків корони. Не пережили хворобу минулої доби 70 людей, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. У МОЗ кажуть, за минулий тиждень 93% всіх госпіталізованих із COVID-19 не мали жодної дози щеплення. Реальна зайнятість ліжок з киснем пацієнтами, які потребують кисневої терапії, наразі складає 57%. Проте ситуація є нерівномірною. І у 48 лікарнях сьогодні ковідних, це близько 9%, ліжка з киснем зайняті на 100%. А у 233 лікарнях ліжка з киснем зайняті вже більш ніж на 75%. Тим часом Дніпропетровщина серед лідерів із вакцинації. У нашій області імунізувались від корони понад 1 730 000 людей. Двома дозами щепились майже 700 тисяч. Медики продовжують наголошувати, імунізація – єдиний спосіб захистити себе від тяжкого перебігу корони. За даними НСЗУ, найпопулярніша вакцина в українці – Pfizer. Нею щепилися понад 4 мільйони. Усього спочатку вакцинальної кампанії від коронавірусу Національна служба здоров'я виплатила понад 397 мільйонів гривень за проведення щеплення. Цю суму отримало 1174 медичні заклади. Лідерами з вакцинації від ковіду є такі регіони. Місто Київ отримало за вакцинацію понад 62 мільйони гривень. Дніпропетровська область – понад 37 мільйонів гривень. Сертифікат про одужання після ковід з'явиться в додатку «Дія» вже з наступного тижня. Це обіцяють у Мінцифри. Документ зможуть отримати невакциновані українці. Та сформувати його може лише ті, хто захворів після запуску нової опції в застосунку. Для того, щоб документ підтягнувся у додаток «Дія», має бути запис від лікаря про діагноз. Оформити його зможуть навіть ті, хто не мають біометричного паспорту або ж мають посвідку на проживання. Новий сертифікат буде двох видів – внутрішній та міжнародний. Сертифікат дасть можливість протягом 3 місяців працювати та пересуватись без обмежень у жовтій та червоній зонах. Не щеплені, але з сертифікатом. Карантинні заборони та рекордна смертність для антивакцинаторів не стали поштовхом, щоб переглянути своє відношення до вакцини, констатують соціологи. Часті випадки, коли люди просто купують підроблені сертифікати. Кого не вдалося спіймати на гарячому, той сприяє підвищенню статистики смертності. А якщо все ж таки попався – штраф, а подекуди і кримінальна відповідальність. На Дніпропетровщині лідером з фальсифікацій стало Кам'янське. Там відкрито 9 впроваджень. Що чекає за липові довідки, розказав заступник начальника відділу дільничих офіцерів поліції ГУНП в області Іван Семенюк. Відповідальність передбачена не лише для тих осіб, які підробляють сертифікати та збувають їх з метою отримання якогось прибутку, але й для тих осіб, які використовують підроблені документи. Штраф для тих, хто виробляє, він трошки більший, це до 17 тисяч гривень, для тих, хто надає такі довідки, це 850 гривень. Також, що за той злочин передбачено арешт до 6 місяців або позбавлення волі до 2 років. Розшукується дитина. 13-річний хлопчик о 4-й ранку пішов з дому і не повернувся. Його звуть Віталій Сокіл. Мешкає у селищі Пушкарівка Кам'янського району. Про це правоохоронцям повідомила бабуся. Прикмети хлопчика. Зріст 1,58 м, худорлявий, волосся темне, коротке. Був одягнений, синя куртка з капюшоном, шльопанці, спортивні штани чорного кольору. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про неповнолітнього Віталія Сокола, телефонуйте на 102. Вам.
Заторів через ожеледицю та снігопади взимку на Дніпропетровщині не буде. Це обіцяють у службі автомобільних доріг в області. Кажуть, техніку підготували, піщаною сумішшю забезпечені. Подбали і про те, чим заправляти техніку. У меліоративному, де дислокується один із дорожньо-ремонтних пунктів, побував наш Олександр Тущенко. Селище Меліоративне, дорожньо-ремонтний пункт автодору. Показовий танок снігопробиральної техніки. Автодорожники в доброму гуморі, бо кажуть, до зими вже на початку листопада готові на 100%. Дуже багато заготовляємо суміші, у нас 10 тисяч тонн солі в цьому році ми вже заготовили і 30 тисяч тонн матеріалу, який ще додатково буде посипатися на дорогу. Тут 40 тисяч тонн. Це велика кількість матеріалу і він заходить сюди, на цю територію, вже з цієї бази він далі автотранспортом розводиться по 28 дорожньо-транспортних підприємствам області. У службі автомобільних доріг регіону кажуть, проблем на шляхах Дніпропетровщини через погодні умови не буде. На траси області готові вийти більш ніж 200 одиниць надійної снігоприбиральної техніки. Вона оснащена всім необхідним для боротьби зі сніговими заносами та ожеледицею. Диспетчер отримує сигнал, що техніка повинна вийти на розчищування дороги. Виходить КДМ, комбінірована машина, яка засобом, пристроєм, який скидає сніг, прибирає тільки ті сніг, який розпочався. Ззаді вони встановлено чи пискорозкидувальна пристрій, який дозволяє суміш скинути цей абразив, який підвищує щеплення на дорозі, а також встановлені баки, якщо у нас з'явилася ожеледиця, то через ці баки подається рапа, тобто суміш, насичена водяна суміш солью, яка прибирає ожеледь за считані хвилини. За надійність техніки відповідальний водій Олексій. Чоловік на цій машині відпрацював 2 зими. Каже, жодного разу не підводила. Автівка потужна та швидка. Виїжджає на допомогу автомобілістам на трасі між Дніпром та Павлоградом. Машина хороша, дуже хороша. Ну, по сравнению з тим, на которых я работал, это очень хорошая машина, как бы. Меня все устраивает. У запасі 130 тисяч тонн посипальної суміші. Дороги розчищатимуть майже 800 машин. Зазвичай зима наступає для комунальників несподівано, тож цього разу її вирішили випередити. Ми з вами живемо в Україні, де у нас зима може прийти і у жовтні, да, а може покинути нас і навіть десь біля травня, да, то ми маємо. І підготовка саме починається з того, що вся техніка повинна бути підготовлена до вже випадкового потрапляння до ускладнення погодних умов. Друге, повинно бути накопичування всіх технічних реагентів для того, щоб ми з Донецька не насталися. І повинні бути паливні матеріали для того, щоб техніка, яка завантажилася сумішу, да, могла виїхати на дорогу та оперативно розчистити або посипати її. У підмогу дорожникам – автогрейдери, навантажувачі, піскорозкидачі, солерозподілювачі, бульдозери, трактори. На Дніпропетровщині 2827 кілометрів доріг державного значення та майже 6369 місцевого. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І рекреаційне, і історичне місце. У Дніпрі розпочалася реконструкція Севастопольського парку. Проєкт масштабний, зазначають у міськраді, адже запланований великий обсяг робіт. Прокладуть мережу води та каналізації, змонтують освітлення. Окрім цього, парк устелять бруківкою, оновлять газони, лави та урни. Вхід до зеленої зони буде доступним для маломобільних людей. Реконструкція триватиме до кінця 2022 року. Протягом цього часу територію перекриють для пішоходів. За проєктом у Севастопольському парку буде низка зон для відпочинку. Всі роботи, ремонтні роботи, будівельні роботи будуть пов'язані з тим, що надати нашим громадянам можливість рекреувати себе, своє самопочуття, своїх дітей. Тобто тут буде відновлений стадіон, спортивний майданчик, дитячий майданчик. Окрім цього, так як Севастопольський парк має надзвичайно велике значення як історичний, історичне місце, історичний пантеон, де знаходяться поховання видатних громадян міста, які мали визначне значення для розвитку і становлення міста. Тому тут буде підкреслена саме ця архітектурна, історична нитка.
Інформація наостанок. У Дніпрі з 15 і до 17 перекриють проїзну та пішохідну частини від вулиці Фабра до Воскресенської. Перекривають середмістя через будівництво метрополітену. Як зміниться маршрут трамваїв, тролейбусів та автобусів, читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядаєте на YouTube-каналі. Бажаю, щоб у вашому житті було виключно біла смуга, а з чорного лише кава. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у вечірньому випуску.